І спільно з нашим підприємством надати переможцю студентського самоголосування таку, ну, умовно кажучи, винагороду. І студентська пара може відвідати Відню, побувати на одному з віденських позицій. Який саме, ми ще визначимося конкретніше, коли це буде поїздка, і який саме зборів, і як саме ще для цього буде прийшли, щоб прийняти участь, ми поки що не будемо все усього відкривати. Ну, я сподіваюся, що ви залишите задоволені з цими, і повернуть згадане враження, можливо, для створення наступного балу, чи для сильного враження, які ми використаємо в майбутньому через рік. Я так розумію, паспорти, візи, так? Да? Паспорти, візи, оформлення паспортів, візи, документів, це, в принципі, ми беремо на себе, це ніяких проблем, я сподіваюся, що якщо студент, ми затруднюємо. У нас в українських вузах вчиться достатня кількість іноземних студентів, вони беруть участь, мають змогу подати? Ну, через інтернет-голосування вони мають змогу, вони мають змогу так само, як всі інші студенти, взяти участь у студентському балу в своєму навчальному закладі, але виключень ніяких ми не робимо.